Закарпаття засніжило. Впродовж ночі проти 21 грудня територією області пройшовся сніг. Надзвичайних ситуацій опади поки що не спричинили. Ще зранку працівники комунальних служб почали розчищувати тротуари Ужгорода, однак пішохідні частини підсипати не встигли. Нечищені вулиці, але є. Десь пройшли, мало видно, трактори і прочистили. Але обочини, коли на переходах, на тому не прочищені. Я тільки зі двора вийшов, там двойник почистив немножко, що можна, а так машини поїхали, топтали вже. На зупинці що? Виходиш і як слизько, і зразу падеш. Нормально, я не знаю. Мені, наприклад, смотри, яку обуву взуєш. Це від того залежно. Я кований, подкови маю. Комунальні служби до снігопадів готові, каже начальник департаменту міського господарства. Міська рада Ужгорода закупила необхідні матеріали для підсипки вулиць. 6 одиниць великої техніки, 3 невеликі трактори, які прибирають тротуари і іншу частину, де велика техніка не проходить. Розпочинають вони роботи з моменту, коли сніговий шар є на асфальтно-бетонному покритті. В області ситуація контрольована. Через сніг поки що не утворилося великих заторів. Рух перевалами відкритий. Станом на четверту годину з усіх 3348 кілометрів доріг, що обслуговує автодор, 921 розчищено. Є ще деякі напрямки по сільських комунальних автошляхах, де потребується ще підсипки, потрібно десь і розчистити. Але цим займається поступово. Йде по важливості доріг. Йдуть раз перевальні участки, державні дороги, потім йдуть дороги обласного значення, потім дороги місцевого значення. Сніг не затримається надовго, каже головний синоптик Закарпаття. Починаючи з вихідних, денні температури піднімуться до 4-7 градусів тепла. Найближчі дні очікуються все-таки з опадами. Переважно в гірській частині, хоча ми будемо спостерігати також і в Ужгороді випадіння опадів. В горах однозначно це сніг, на рівнині сніг або мокрий сніг. Без прикрих випадків все ж не обійшлося. Впродовж останньої доби довелося відбуксировувати 3 машини. Рятувальники надавали допомогу автівкам, чиї власники не замінили літні шини на зимні. А патрульні поліцейські за добу зафіксували майже вдвічі більше викликів, ніж за звичай. 334 проти звичних 100-150. При цьому в ДТП ніхто не постраждав.